И всем привет, друзья, на канале Назик Лазик Лазик. И сегодня мы играем в Roblox. Не было у меня еще такой темы. Если она вам нравится, ой, подобається, то ставьте лайк и дивіться это видео до конца. Если не подобається, то не ставьте лайк и не дивіться видео до конца. Roblox на компьютере. Это уже что-то новое. Так. Ой, у меня еще на английском. Так. Ну заберет. О, все. Дивіться, ніхто так не вміє. Правильно говорю, друзі. А ви так зможете. Дивіться. Бачите, забираєтесь на цей камінь. І потім ось так пішли. Можна ось сюди прийти. Ой, чому я тут не можу? Ну, добре, ось так можна перейти. Тут гніздо жовтеньке. А тут можна по повітрі походити, бачите? Ну, круто. Що сказати? Ой, блін. Ну, як завжди. О! Ну, не спасли. Так, спешим. Чтоб скинули. Thank you.
Сальса ташем. Тільки ногу вбили. Ой, не видно, що їх настільки мало. Ой-ой-ой-ой. Я теж знаю цей лайфхак. О! Та як так швидко? Ти що, блін? Ніхто навіть не вмиває. Це як? Сигнали, які нічого не роблять. О, можна, щоб дідуля помер. Ну, він не помер, не бійтесь. Зі, два, три, чотири, п'ять. Десять чоловік у нас. Ой, чому я з коробки вийшов? Ой, три голові вже. Але парочка не десь здохла. Так, дядя синій. Прийдеш сюди. Стрягнеш тут назавжди. Так, шість голів, та ви серйозно? Эй! Папа желтый! Папа желтый зараз принесе мне еды. Надеюсь, принесе. Все, він помер, блин. Хтось помер, привет, папа. Все, пока, папа. Так, ну, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ну, 10 чоловік. А що? Мало хто здох. Навіть не знаю ніхто. Ну, добре. А може це все не... Ну,
А, у нас 8. Ну, мало. Мало. Я можу ходити по повітрі, тільки не завжди. Ще так мало. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. У нас шестеро! Срочно шукайте ще одну голову. Або нехай цей дідок здохне. Ой, я за Стефані! Шукайте голову, або дайте дідусю померти спокійно. Ви що в мене робите? Ні, звери. Не даєте дідусеві померти. Добре, мені на повітрі стояти. Ой-ой-ой-ой-ой, жовтенький. Ти куди полетів? Ой, що? Скіпайте, скіпайте. На семеро, чи шестеро. Добре, раз, два, три, чотири, п'ять, шість. У нас шестеро. Виживе. Дівчинка виживе. Що ти хлопчик? Виживе. Ой-ой-ой-ой-ой. Так, тут хтось підняв пакетик. Етикетик.
знайшли і понесли сюди. Хтось помре чи ні? Привіт, голубий, привіт. Ні, як нам попрощали? Ні, друзі, тільки не все. Давно не бачились.
же это можно добавить? Блин, друзья. Всем дякую за те, що подивилися це відео. Всім па-па!